34 правоохоронців області, які за роки незалежності загинули під час виконання службових завдань, сьогодні згадували у Хмельницькому. Начальник головного управління Нацполіції в області Олег Віконський повідомив, двоє з 34 правоохоронців загинули в АТО. 32 віддали життя, захищаючи громадян на мирній території України. Родичі, колеги, поліцейські, командири, представники обласної та Хмельницької міської влади вшанували загиблих хвилиною мовчання. Присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Валентин Білянський, заступник начальника головного управління Нацполіції в області, розповів, його батько – міліціонер, загинув на службі, коли сину було 6 років, а дочці – 3. Мати залишилась з нами двома. Був в слідчо-оперативній групі і потрапив в ДТП. Ні своїх загиблих колег, ні їхніх родичів, каже Валентин Білянський, поліцейські не забувають. Намагаємося кожному уділити достатньо уваги, зокрема на будь-які свята, починаючи Новий рік, релігійні, різдвяні свята. Згадуємо обов'язково якісь подаруночки, передаємо дітям і по можливості потім, звичайно, надаємо допомогу під час вступу до відомчих навчальних закладів, якщо діти все-таки вирішують також піти стопами батьків. Дочка загиблого Володимира Гаріяна Інна стала поліцейською. Загинув мій батько. Мені було тільки 2 місяці, тому я його не можу помнити. Я його пам'ятаю лише з фотографій і з розказів мами і бабушки. Він був правоохоронцем і з самого маличку я хотіла продовжувати його професію. 28 випускників вищих начальних закладів Міністерства внутрішніх справ України отримали табельну зброю – пістолети Макарова. Лейтенанти нестимуть службу на Хмельниччині. Служу українському народу! Це, звісно, для мене велика подія, тому що поліцейський має перш за все захищати осіб. І тим більше зброю отримати – це велика відповідальність. Молоде поповнення особового складу Нацполіції на щасливу службу благословив православний священик, настоятель каплиці Бориса Ігліба, отець Павло. У каплиці отець Павло відслужив панахиду за загиблими правоохоронцями. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.